Вже цього тижня українці зможуть оформити розстрочку на оплату за опалення. Нагадаю, платити за житлово-комунальні послуги частинами протягом всього року запропонували в Кабміні. Таким чином, там намагаються вирішити питання чималих сум в платіжках в зимовий період. Скористатися пропозицією можуть ті, хто не оформив субсидії. Більше розкаже Кристина Карвацька. У центрі обслуговування споживачів комунальних послуг всюди оголошення. З листопада почнуть приходити нові платіжки. Ціни на електроенергію, воду та газ зросли майже вдвічі. Люди бідкаються, з острахом чекають рахунків. По-старому хоча б заплатити, але тільки не по-новому. Тому що по-старому я б могла вложитися, як пенсіонерка. А вже зараз... Нічого з цим поробити не можемо. Дорожчають енергоносії, все дорожче. Будемо прикручувати. Як прикручувати? Ну, буде холодніше. Чим холодніше, тим дешевше. Тільки розум і холодна розважливість. А в квартирі має бути тепло, каже пані Надія. Тому вона вже наперед підрахувала, скільки обійдеться сімейному бюджету оплата комуналки. Ми так прикинули, що ми за трьохкомнатну квартиру будемо платити около 2500-2700 гривень, это вместе с теплом и горячая холодная вода. Субсидию не оформлювала, каже, сподівається на розстрочку комуналки. Это хорошо, когда есть розстрочка, это очень хорошо. Розподілити на частини платежі за послуги опалення українцям запропонували в уряді. От лише поки що не зрозуміло, як її оформити. Механізм обіцяли зробити максимально простим – написати заяву до компанії-постачальника тепла і, подавши її, цього ж місяця отримати платіжку з половиною вартості. Місяць вже добіг кінця, а в теплопостачальних компаніях ще розмірковують, як втілити ідею в життя. Алгоритм, он с одной стороны, кабинет министров предложил его сделать максимально простым и быстрым, но он не такой простой, как на самом деле может казаться. Це директор «Київенерго» каже, тільки отримали роз'яснення, тому поки що конкретних дат не називають. Ну, там є нюанси, у клієнта має бути заключен договір, або, як мінімум, лицевий счет має бути на його ім'я відкритий, щоб конкретно з цим клієнтом ми заключали, ну, приймали, навіть там не заключається договір, як такої розстрочки, просто пишеться клієнтом, згідно постановлення, заявлення з просьбою предоставити цю розстрочку. Клієнт також має письмово підтвердити, що не отримує субсидії. Після цього інформацію компанія перевірить і внесе в бази даних. Приймати звернення починають цього тижня. Інша справа – їхня технічна обробка. І з цим обіцяють упоратись до кінця листопада. Кристина Карвацька, Олексій Трушин. Новини на Першому.